Доброго ранку, шановні українці. Плани роботи гуманітарних коридорів на 22 березня 2022 року. Сьогодні ми зосереджено працюємо над евакуацією маріупольців для евакуації людей з Маріуполя до міста Запоріжжя. Сьогодні буде працювати три маршрути: Бердянськ, Запоріжжя. Місце зборів спорткомплекс на вулиці Мелітопольське шосе, 27, Мангушська громада. Запоріжжя. Місце зборів село Юр'ївка, Меликінської сільської ради, пансіонат, зміна. Нікольське Запоріжжя. Місце зборів школа номер 2 вулиця Паркова, 23 Автобуси будуть подані до місць збору з 9 до 10 години ранку. Ми розуміємо, що місць усім не вистачить, тому просимо приходити до автобусів організовано відповідно до інструкцій наших представників. На місцях. Ми точно нікого не залишимо і будемо продовжувати евакуацію щоденно за тим самим алгоритмом, поки не вивеземо усіх. Зараз вже вирушили із Запоріжжя по маршруту до Маріуполя 21 автобус та вантажівки з гуманітарною допомогою. Вирішуємо питання для доставки додаткового об'єму пального до Бердянська, щоб продовжити безоплатно заправляти машини маріупольців. В Бердянську продовжують працювати штаби, де маріупольцям надається уся необхідна допомога. Постійні номери штабів для допомоги маріупольцям в місті Бердянськ 362, 76 та 352-52. і мобільні номери 097 551, 59, 17, 0,50 439 75 29 Постійні номери штабів для допомоги маріупольцям у місті Запоріжжя 095 220 41 11 067 220 41 12, а також загальний номер 0800 503 508. До вечора. Працюємо. Все буде Україна!